Сади Ексбері, створені знаменитим бароном Ротшильдом в англійському графстві Гемпшир, вважаються одним із найкрасивіших в Європі. Барон-садівник, який, крім іншого, був талановитим фінансистом, з усіх закордонних поїздок привозив рідкісні екземпляри для своїх садів. Тут на 81 гектарі ростуть азалії, камелії, півники і багато інших рослин з десятків країн. Над створенням садів працювали 100 фахівців. Для зрощення рослин під землею проклали першу в світі унікальну іригаційну систему з труб, довжина якої 35 кілометрів. Своєю чергою роблять Київ зеленим містом і фахівці комунального об'єднання «Київзеленбуд». Яким чином, знає наша журналістка Іванка Сезоненко. Іванко, доброго ранку тобі ще раз. Розповідай, чим наразі зайняті зеленбудівці? Доброго ранку, студіо! Доброго ранку, Україна! Я зараз знаходжуся у Печерському районі, і «Київзеленбуд» дбає про те, щоб наше місто, незалежно від пори року, завжди було дуже гарним. От зараз за моєю спиною ви бачите нові чудові кущі. Бачите їх, студія? Вони дуже яскраві, червоні. Бачимо, бачимо. Красиві. От, також там за моєю спиною є земля, і будуть тут робити нові клумби. І також, щоб ви бачили, там за моєю спиною вже працюють люди. А вже більш детально саме, про які роботи відбуваються на Печерському районі, от і які тут відбуваються нові насадження, розповість Сергій Лисенко, директор КПУЗ Печерського району. Доброго ранку. Добрий ранок. Що незважаючи на дощ або сніг, роботи в Печерському районі, зокрема, не зупиняються. Ми продовжуємо масову висадку дерев, як по вулицях, так і по парках. Вже висаджено біля 800 і загалом більше 1000 дерев в цьому році прикрасить Печерський район. Стосовно кущів, то якщо ми говоримо про Маріїнський парк, вже висаджено близько 600 штук, а загалом по району буде висаджено 2700 штук. Основний нахил в цьому році ми робимо на хвойних деревах і кущах, щоб наші парки виглядали яскравими і зеленими не тільки в літній період, а й такий похмурий осінньо-зимовий. Що ж, дякуємо вам, дякуємо і тобі, Іванко. Я ж нагадаю про оновлення зелених насаджень Маріїнському парку силами комунального об'єднання «Київзеленбуд» розповідала наша журналістка Іванка Слободянюк.